ціль Дніпра і стандарт дніпропетровської команди. Зозуля, гол! Прямий удар. Якщо не помиляюся, був прямий удар. А ми вам казали, що ж він робить, це Роман Зозуля. Можливо, прямий удар, можливо, так і він доправив м'яч у ворота. Поки що будемо вважати, що все ж таки автор цього голу Роман Зозуля. І вкотре цього невеличкого за зростом форварда не можуть втримати кремезні центральні захисники. Ну а ми дивимося, як забули, там Ярмоленко був поруч з ним. Так, це Зозуля. Зозуля, який показав фанатам своє прізвище. Там не було ніякого офсайду. Зозуля вірвався в зону, забув про нього його товариш Андрій Ярмоленко і Максим Ковач.